Розпочинається 18-та сесія Хмельницької обласної ради з вітань депутатів з Днем місцевого самоврядування та вручень грамот, подяк, букетів і подарунків. Після цього народні обранці переходять до виконання своїх повноважень, розгляду питань порядку денного. Голова обласної ради Віолета Лабазюк звітує про роботу у 2023 році. Без порушення регламенту наші засідання відбувалися. Впродовж 2023 року було скликано 5 сесій, розглянуто 100 питань. Цьогоріч виступ триває близько 15 хвилин. Депутати питань до звіту не ставлять, за голосує 54 депутати. Політологиня Ольга Заславська в коментарі Суспільному телефоном так коментує цей звіт. Треба відзначити, що він не був заздалегідь оприлюднений, тому ознайомитись детально з ним так не було можливості. Але з того, що почули від голови Хмельницької обласної ради, то загалом якихось там глобальних зауважень до цього звіту немає. Він не викликає таких зауважень. Він є досить змістовним, непогано структурованим. В загальних рисах, в принципі, він демонструє діяльність ради. Звіт носить соціально орієнтований характер. Тобто та кількість допомоги, яка була надана різним незахищеним верствам населення. На пленарному засіданні розглядають земельні та господарчі питання, що стосуються комунальних закладів облради. Після вичерпання питань порядку денного директор обласного департаменту фінансів Сергій Пенюшкевич інформує депутатів про виконання бюджету в цьому році. В першу чергу це безумовно вирішення проблем питань територіальної оборони, сприяння військового командуванню, підвищення обороноздатності, готовності чи збройних частин України. Це більше 31 мільйона гривень. В цілому з початку року на ці цілі було направлено більше 115 мільйонів гривень. У відкритому доступі військова адміністрація, що займається фінансами області під час воєнного стану, заздалегідь для ознайомлення бюджет не публікувала. Розіслали його лише депутатам. Голова бюджетної комісії Руслан Лещишин, що зараз служить в лавах Збройних сил, під час виступу запитує. У мене до вас два конкретних питання. Чому на сьогоднішній день, наприклад, по прикладу міста Хмельницьке чи інші міста, чому з Хмельницького обласного бюджету не закуплені дрони? І друге питання, коли вони врешті-решт будуть закуплені? На що отримує відповідь? Потрібно розуміти, приклад міста. Місто має в декілька разів більше потужний бюджет. Обласний бюджет він є обмежений і націлений на утримання спеціальних закладів. В коментарі Суспільному голова бюджетної комісії Руслан Лещишин розповів, під час попереднього перегляду документу виконання бюджету побачив в цьому році витрати, без яких область під час воєнного стану могла би й обійтись. Зокрема, виділена субвенція на будівництво місцевих доріг в цьому році було профінансовано 700 мільйонів гривень. Загалом на останній в цьому році сесії Хмельницької обласної ради депутати розглянули 25 питань порядку денного. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.